Сьогодні ми покажемо вам, як встановлювати фліпери на легкосплавні колісні диски. Як бачите, ми відхилили шину і відсунули один обід назад. Тепер нам потрібно встановити обод на колесо. Потрібно переконатися, що вона максимально рівномірно прилягає по всьому периметру. Після того, як все рівномірно встановлено, ми починаємо накачувати шину. Ми також встановлюємо вентиль, тому що з ним шина надувається трохи повільніше і запобігає сповзанню фліпера і сповзанню ободової частини шини. А тепер переходимо до другого етапу – встановлення. Як ви можете бачити, ободова стрічка трохи піднялася в декількох місцях. Зараз ми скористаємося катком для притиску і введемо його всередину. Просто обережно обходьте навколо, підганяючи обідок для ідеального прилягання. Тепер, коли протектор на місці, ми можемо виконати завершальний етап. Вдруге фіксуємо ободову стрічку, накачавши повністю колесо. І все готово.